На Полтавщині в селі Крутівщина горіла школа. Пожежа сталася в день близько 14-ї години, коли діти ще були на заняттях. Зайнялося в одному із класів. Полум'я швидко перекинулося на дах будівлі. Вчителі вивели зі школи 60 дітей ще до приїзду рятувальників. Загалом вогонь охопив близько 200 квадратних метрів. Причину займання наразі встановлюють.